В селі Пушкіно, що на Берегівщині, сусіди ведуть справжні війни за землю. Пані Олена проживає на вулиці Шевченка та ділить прибудинкову територію з паном Володимиром, що проживає поруч. Сусід порушив межові знаки пані Олени і тим самим викликав її обурення. От захотіли побудувати бусідку, і от вони собі взяли, нічого мені не казали. Я пішла за селом там на ділянку робити, там у мене є ще ділянка. Приходжу я туди, тут у мене все розбито є, і вони собі навозили гравію і почали там будівництво. Я почала казати, чого ви там зайдете? А він каже, бо так хочу. А чого мені каже, не заходить пів шанса? Ну, то добре, поділи, я визвала поліцію. Поліція прийшла, каже, це не в нашій компетенції. Жінка має всі документи, що засвідчують право власності на ділянку. Також вона продемонструвала і звернення до місцевої влади стосовно своєї проблеми. Пані Олена неодноразово зверталася до сусіда з проханням прибрати огорожу, що виступає на її територію, але сусід ігнорує її. Почав городити від дороги. Я дивлюся, він так гарно поміжі пішов огорожу, поклав бляшану у ту огорожу. А там собі, як я не дивила, а дивлю я далі. В кінці, а він собі став ще після його того бесідки тої, і ще майдалі зайшов собі, загородив ту горожу жизну поклав, не в бесідку забрав, а ще позвонив горожу жизну заклав. І так собі загородив і все. В земельному кодексі зазначено, що сусіди не повинні порушувати межові знаки один одного. У випадку, якщо це трапиться, такі непорозуміння повинна вирішувати місцева влада. Суміжний земельний ділянок має ставати принцип добросусідства. Це полягає про те, що один і другий власники мають таким чином користувати, щоб не створювати перешкод у користуванні іншому, будь-які робити там обмеження, а самостійно знищувати відповідні встановлені межові знаки або інші. Чи негативні дії, які можуть вплинути на земельну ділянку. Питання, які пов'язані із земельними спорами права добросідства, вирішуються органами місцевого самоврядування, подається письмова відповідна заява, строк вирішення – це тиждень, виходить відповідна комісія і робить акт. Чи наявні якісь порушення? Жінка зверталася і до органів місцевої влади, так і до голови Вилоцької територіальної громади, до якої зараз належить Пушкіно. Проте ті лише розводять руками. Кажуть домовтися. Єдине, що вдалося домогтися позивачці, це те, що землевпорядники виміряли територію обох учасників конфлікту та склали відповідний акт. Я пішла до неї, приходжу, а вони оп'ять почали возити там граві, друге продовжувати. Ну, я тоді пішла до ковача нашого цього ОТГ, голови ОТГ. Почала до нього, написала там заяву, понесла туди, і через два дні приходить Сопко, землевпорядник, і з ним Пелешкей, адвокат, депутат, і наша ця Анна Федорівна, старостиня. Прийшли вони сюди, Сопко з нею дорогу подивився, каже, там нічого не видно. А я кажу, ти ходи сюди, подивишся тут. Зайшов він сюди у двір, потрапив, подивився. Ну, каже, знаєш, каже, він нарушив, каже, твої межові знаки. Він повинен на протязі 10 днів, він повинен це, каже, звідси забрати, тобі гарно все канаву вичистити. І цю, каже, загорожу, що він той поклав, він теж повинен це забрати. Тут повинно, каже, буде чисто у тебе, тому що у тебе приватизовано. Так мені, ну добре, я зраділа, думаю, добре, порядок.